Їхав у Бердянськ зустрітися з другом, а піймався на блокпості в Волновасі. На Донеччині поліція затримала одного з ватажків терористів. Чоловік назвався отаманом козачого об'єднання, мав посвідчення генерал-майора. Поліція з'ясувала йому 66, саме з Макіївки. Затриманий розказав, як долучився до бойовиків і що робив у них на службі. За співпрацю з бойовиками отаману загрожує 5 років в'язниці. Являється атаманом казачів. Ну, повністю, що генерал-майор казачества. Не вийшов, так і залишився. Ну, а оружие у вас є? Ні, крім плеток, нічого немає. Крім чого? Моє нагайки. При власті ДНР чим ви займаєтесь? Патрулювали по городу з міліцією, зі школьниками займалися. Командував одним із полків казачества на території Макеївки. После того, как в 2014 году незаконными вооруженными формированиями была захвачена указанная территория, указанное казаческое подразделение примкнуло к незаконным вооруженным формированиям и влилось в их ряды. Тим часом українська розвідка доповідає, за 2 тижні на Донбасі знищено близько третини окупантів з так званих розвідувальних підрозділів. Йдеться про бригади бойовиків, що дислокуються в Алчевську та Луганську. А російське окупаційне командування шукає винних командирів, які допустили такі великі втрати.